Одного дня світ буде належати нам. Дивіться сюди. Увага! Я сумую за вами. Ми вже не тусуємося разом, та й взагалі майже не бачимось. Може, ти застрягла в часі після школи? Я не застрягла в часі після школи! У мене рак! О, Боже! Ми допоможемо тобі пройти крізь це. Друзі, до кінця. Я не натякаю на смерть. Це через мене так лікар сказав? Я ж не знала, що не можна курити під час вагітності. Хоча я дарма приймала галюциногени. Який красунчик. Ну, дякую, дякую. Ти клеїш мене в групі онкохворих. Як у бійцівському клубі. Дівчата, те, що ви зараз поряд, дуже важливо для мене. І сьогодні ми розважимось. Не можу повірити, що ми це зробили. Мені навіть жаль нас. Важка ніч? Так помітно. Ти маєш зупинитися, хочу дещо сказати. Я теж тебе люблю. Я не про те. Я зробила дещо погане. Дуже погане. Якщо шукаєш співчуття, це недобре. Що це зі мною? Але ж ти дбаєш про друзів у свій божевільний спосіб. Привіт! На серце я хочу поговорити. Сі, пробач!